дивимося, спілкуємося, тому ми вважаємо, що шанс в нашої команди до другого туру ще є. Тим більше, що виглядає таким чином, що зараз жорстке протистояння між командою Порошенка та Тимошенко, ми ніби трошки в стороні. Ну, ми не радіємо, тому що ми проти всяких конфліктів протистояння, але з іншого боку, значить, для нас важливо сьогодні показати все-таки проєкт України, як її бачимо, непрості рішення, які треба вирішувати, людей, які треба підбирати і так далі. Тому ну, от так ситуацію ми на сьогоднішній день бачимо. Анатолій Степанович активно їздить, наша команда активно їздить. Ну і думаємо, переживаємо за останній день, тому що ми віримо українському народу, що він самий чесний, самий справедливий. Ми вважаємо, що навіть якщо випадково люди взяли гроші, то ніколи не проголосують за гроші. Ну, такі ми, значить, Дон Кіхоти, українська політика романтика. Але все-таки хочемо зробити, щоб ну, цей проєкт підкупу виборців максимально його зупинити. Я не фанат Авакова, але я вважаю, що Міністерство внутрішніх справ, якщо воно пообіцяло, мусить свою справу зробити по зламу цієї сітки. Значить, ми співпрацюємо, скажу зразу, співпрацюємо з відповідним департаментом і відповідною структурою МВС. Наші представники туди війшли, тобто, яка займається ну, недопущенням скупки виборів. Тобто для нас це, ну, ми дивимося на це як інструмент, який може допомогти нам, це тому штаб делегував туди людей, у нас професійних, ну, якби з досвідом військовим, СБУ там, і так далі, які там співпрацюють. І сподіваємося, що на обласному рівні наші команди теж будуть співпрацювати з усіма, хто зацікавлений, щоб не допустити скупку виборів. Дякую, можемо дебатувати. Прошу питання. Скажіть, будь ласка, то, що багато кандидатів, це погано для виборців, для політичних партій, але для бюджету це, в принципі, не так.